У Тернопільському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі сім'ї Стадників. Нагадаємо, що зараз триває облаштування військового кладовища «Пантеон героїв Тернополя», облаштування якого підтримали у місті більшість родин загиблих героїв. Проте одна сім'я відкрито виступає проти цього, а саме сім'я Стадників, які планували встановити індивідуальний пам'ятник своєму синові. Батько загиблого воїна Олег Стадник вимагає визнати незаконним поховання його сина. Наприклад, від мого сина Радниченко 40 сантиметрів всього-навсього похований, зліва 30 сантиметрів всього-навсього. Тобто фактично 1,35 м вийшла вся могила. І відповідно, раз немає, скажімо так, жодного проміжку між могилами, і потрібно було СК ритуальна служба викручуватись і будувати всім разом, всім як братську могилу. Окрім цього, батько вважає, що має право встановлювати на могилі Віталія Стадника надмогильну споруду індивідуального зразка, який суттєво відрізняється від могил, які передбачені проєктом «Пантеону героїв». Родина почала власні роботи зі встановлення пам'ятника загиблому синові. Згодом працівники спеціалізованого комунального підприємства «Ритуальна служба» демонтували ці плити та бетонну конструкцію. Батько захисника вважає такі дії незаконними. Зробили першу лінію, скажімо, цього пам'ятника. Все, а потім щось змінилося і вирішили демонтувати. Ранком в 7-й годині я прийшов, якраз з 5-ї до 7-ї ночі, як злодюги, демонтували оце все. На суді були присутні і родичі інших загиблих героїв. Вони виступають за створення пантеону з однаковими надмогильними пам'ятниками. Всі одностайно підтримали проект і всі згідні, щоб гідно вшановувати пам'ять наших героїв. Стадники захотіли на своєму сину поставити пам'ятник. Вони вилили його з бронзи в повний ріст з автоматом і вони хочуть його поставити між козацькі хрести. Ми, родичі, звернулися в адміністрацію, ми звернулися в поліцію, щоб не дозволили такого самого чинства. На засіданні також виступила Дарця Веретюк, співрозробниця проєкту «Пантеон героїв». Вона розповідає, що спершу разом із колегами довго вивчали специфіку військових кладовищ та те, як мають виглядати надгробки. На зборах зі сім'ями щодо встановлення пам'ятників, розповідає Дарця, декілька сімей просто утрималися від голосування, зокрема і сім'я Стадників. Мною був досліджений світовий досвід різних епох, різних воєн, як організовані ці простори, як цивілізоване суспільство ці простори організовує. Було визначено конкретні ознаки, узагальнюючи для всіх, що це завжди мінімалізм, завжди строгість форм, завжди світлі форми, світлий матеріал виготовлення. От. Потім було досліджено, власне, які є цвинтарі військові на території України. І, власне, козацькі цвинтарі. Наразі відомо, що наступне засідання має відбутися 15 серпня.